Доброго дня, в ефірі ЮА Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Результатів тестування 67-річної жительки Вовковини з Дережнянського району, яка померла від пневмонії, на 15-ту годину ще не були готові, розповіла на брифінгу заступниця голови ОДА Оксана Ситницька. Та додає, біоматеріал жінки брали вже після її смерті. Щодо смерті пацієнта в Старокостянтинові, в якого за життя взяли біоматеріал для досліджень, то тестування зараження коронавірусом не підтвердило. Загалом станом на 15-ту годину, каже Оксана Ситницька, в області на COVID-19 захворіли 292 особи. Це на 5 осіб більше, ніж вчора на цю саму годину. Від початку пандемії на Хмельниччині 79 осіб одужало та маємо 9 летальних випадків. Є хворими 204 особи, 61 особа знаходиться на стаціонарному лікуванні. Сьогодні це лікування здійснюється переважно в Хмельницькій інфекційній лікарні. І 143 людини знаходиться на амбулаторному лікуванні. Одужало на даний момент 79 осіб. Сьогодні ми маємо ще плюс 6 одужавших. Це з міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський і Нітішин. Усі вони перебували на лікуванні в ХІЛ і очікують своєї виписки. Зі слів Оксани Ситницької, за минулу добу одужали шестеро жителів області. Це пацієнти з Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Нетішина. Всі вони лікувалися в Хмельницькій інфекційній лікарні. І, каже заступниця голови ОДА, сьогодні чекають виписки з медичного закладу. В Хмельницькій інфекційній лікарні наразі перебуває один пацієнт у важкому стані. Решта має середній стан важкості, додає Оксана Ситницька. Стосовно контактних осіб з Донаєвецького району, то про них відомо, що вони не медики. Чоловік і жінка. Чоловік 86-го року народження і жінка 78-го року народження. Вони перебувають на лікування в Хмельницькій інфекційній лікарні. І один чоловік, це з міста Дунаївці, і один чоловік 85-го року народження, Дунаєвецький район. У Кам'янець-Подільському перинатальному центрі наразі було відібрано 43 зразки, 30 з них вже перевірено. За результатами двох медичних працівників підтверджено факт на зараження на COVID-19 і в одній особі, яка не є медичним працівником. І ще звертаю вашу увагу, що в нас також є факти захворювань на коронавірусну інфекцію у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Наразі підтверджено також у двох медичних працівників захворювання. І на сьогоднішній день усі ті зразки, які були відібрані до сьогоднішнього дня, протестовані, результати є негативні, але сьогодні в лабораторію надійшли ще 8 біоматеріалів на дослідження і результати будемо знати пізніше. Сподіваємося, що вони також будуть негативні. Усього ж в області за весь час захворіло 29 медиків, троє правоохоронців, 9 священиків, 5 ченців та черниць, троє військових, 32 дітей віком від 2002 року народження до 2017. Стосовно військових, то всі вони з однієї Староконстянтинівської військової частини. Двоє військових, одна працівниця частини. З них один перебуває в Хмельницькій інфекційній лікарні, двоє лікуються амбулаторно, додала чиновниця. У Хмельницькому з 25 травня готові відкрити дитячі садочки. Про це сьогодні на брифінгу сказав міський голова Олександр Семчишин. Додає, чекають лише на оприлюднення постанови Кабміну, у якій мають прописати вимоги до відкриття дошкільних закладів. Ми хочемо і готові запускати дитячі садочки з 25 травня. Розглядається так само варіант 1 червня, але ті вимоги, які попередньо озвучував МОЗ, вони для нас не зрозумілі. Якщо 10 дітей в групі, то за якими критеріями цих дітей відбирати? Ми попередньо вивчили попит, бо ми готувалися. Ми вивчили попит, який наразі може бути з 25 травня і з 1 червня по відвідуваності, і ми маємо десь приблизно 60% середній. З таким попитом ми аж ніяк не вліземо в 10 дітей в групі. А як їх відбирати, Міносвіти про це не говорить.
За словами Олександра Семчишина, наразі проаналізували в усіх садочках можливість окремого входу-виходу в групи для того, щоб убезпечити контактування великої кількості людей. Плануємо купити безконтактні термометри, так само безпосередньо питання кварцування. Нові дитячі садочки, вони в кожній групі мають кварцеві лампи, і там нема питань, там діти вийшли гуляти, кварцева лампа включилася, дезінфекція проведена. Ну, в старих дитячих садочках з кварцуванням проблеми, ми так само хочемо купити кварцеві лампи. На думку міського голови Олександра Семчишина, статистика захворювання, яка наразі спостерігається у Хмельницькому, дозволяє запустити роботу дитячих садочків у місті. Оформити закордонний паспорт хмельничани зможуть після закінчення карантину. Зараз працівники управлінь адміністративних послуг надають тільки невідкладні послуги, яких є близько 10, розповів Суспільному начальник Хмельницького управління адміністративних послуг Олексій Кохлов. Додає, управління не зачинялося на карантин, а в цей період змінило графік роботи. Хмельницьке управління адміністративних послуг на час карантину працює з 9 до 17.15 з перервою на обід. Про це знають не всі відвідувачі. Розписання. Який там режим роботи? Почитайте, будь ласка. От ви можете збоку? Який режим роботи? З 9 до 18. Відвідувачі направляє до спеціалістів управління адміністратор Ірина. Вона ж приймає пошту та відповідає на дзвінки. Дзвінки дуже часті в нас, буквально на хвилин 15 може бути до 10 дзвіночків, до 100 людей може бути, що ми спілкуємося. Дуже багато почти. Адміністратор також пояснює відвідувачам, які саме послуги можна отримати під час карантину. Їх приблизно 10, каже начальник управління Олексій Хохлов. Визначено постановою Кабінету міністрів в березні місяці, які є невідкладними послугами, які мають бути саме надані в той ж самий день, коли людина звертається. Першою невідкладною послугою є оформлення видача паспортів громадянина України. Коли людина або втратила паспорт, або настільки вже пошкодила, що їм неможливо користуватися і ідентифікувати. І якщо людині потрібно отримати публічну або адміністративну або фінансову послугу і виповнилося 25-45 років, або одружилася і змінила прізвище. До карантину це була найпоширеніша послуга управління, каже працівниця Олена Федорчук. До 70 чоловік на день. Закордонні паспорти до завершення карантину оформлюють в виняткових ситуаціях, які можна назвати невідкладними. Або помер родич за кордоном, або треба на лікування, або ви супроводжуєте, або хвора людина. Олексій Хохлов розповідає, постанова Кабміну про невідкладні послуги на час карантину не забороняє розширити їхній перелік. Видача довідок різного характеру, про склад сім'ї. Цей перелік документів необхідний при купівлі чи продажу нерухомості. Довідки про стаж трудовий, тобто для людей, для оформлення пенсії. Для бізнесу в нас є містобудівні умови, обмеження можна замовити, будівельний паспорт. Зі слів начальника управління, саме в час карантину почали активно користуватися онлайн-додатком для хмельничан MyCity. Олексій Хохлов каже, програма розроблена для зручності містян, які можуть через особистий кабінет зі свого гаджету замовити 16 видів послуг, які надають структурні підрозділи Хмельницької міської ради. Саме оця пандемія також і довела, що необхідність вдосконалювати наші процеси, аби менше відвідувань людина могла отримати ту чи іншу послугу, аби мінімізувати саме процес відвідування. Це економить часові і грошові витрати як бізнесу, так і простих громадян. Це досить гарний цивілізований шлях до держави в смартфоні. Та додаємо, про повний перехід на електронний варіант документообігу наразі не йдеться, що намагаються пояснити відвідувачу Віктору. Літній чоловік хоче прописати в квартирі сина. Одна із власниць житла мешкає за кордоном, розповідає чоловік, та вислала потрібний документ в електронному вигляді і поштою. Лист, каже пенсіонер, зник. Шукаємо послуг, номер ЄУ, можу бумагу показати, бумажку. Де дзвонимо? Швецію пересік, Україну всьок. Ти ходиш, тратиш своє время, все це проче. А ми говоримо там Україна в смартфоні. Такий випадок одиночний, каже Олена Ігнатенко, та додає, документи, які містять персональні дані, приймаються лише в паперовому вигляді. А щодо онлайн-додатку, каже вона, 30% усіх послуг спеціалісти управління зараз надають саме так. З її слів, альтернативні способи звернення громадян ніхто не відміняв. Хмельничанка Інна каже, вміє користуватися комп'ютером та за довідками приходить особисто. Не користуємося. Чому? Тому що так само не докажеш. Ні в заплату, де треба, де оплатиш, як не підложиш бумажки.
Після завершення карантину управління надаватиме всі довідки й послуги. Начальник Олексій Хохлов каже, щоб уникнути ймовірного скупчення відвідувачів, запровадили електронну чергу. Через електронний ресурс кабінет мешканця і також через рецепцію. Про дату і час прийому відвідувач отримує повідомлення на свій телефон. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.